жіноче ток-шоу «Триже плюсим» на ваші телеекрани. З вами я, як завжди, Катя Лунгу. Якщо чесно, скучила і чекала зустрічі з вами. Нарешті свята та локдаун завершився. І тепер разом з вами це говорю вам, шановні жінки і чоловіки, можемо йти за боротьбою з зайвими кілограмами. Наприклад, я за свята встигла набрати зайві 5 кілограмів. Я обурена, я не знаю, що робити, а от наші експерти впевнені, що нічого страшного і все можна повернути. Тож, як це зробити, про це і більше сьогодні поговоримо. Такі затишні та прекрасні студії, апартаменти Наталії Горбачової з нашими гостями знайомимось. Оксана Балашова, нутриціолог, член антиейдж медицини, спортсмен Федерації бодібілдингу України, випускниця Академії бодібілдингу України. Доброго ранку. І Іриночка Маляр, фахівець з питань корекції фігури та ваги, масажист-естетист. Доброго дня всім. І додали чоловічу думку. Зустрічайте! Людина, яка може не тільки круто співати, але й їсти на святах як треба. Це Ярослав Стас. Давайте розказуйте, що робили на святах, скільки набрали зайвих кілограм. Розпочнемо з чоловіка. Я? Да. Я просто дивлюсь на дівчат, що вони взагалі нічого не набрали. Але дивлячись на тебе, Катя, бачу, що ти набрала, як ти казала, 5 лишніх кілограм. Але нічого страшного, всього 3 кілограми в тебе в губах є, вони, а лишні 2 кілограми вони з'їдуть швидко. Так що, в принципі, дівчатка, я бачу, худенька. Думаю, прийдуть якісь тітки, такі трошки побільше, буде про що розповідати. Про дівчат таких гарних, я навіть трохи соромно щось про них розказувати. Ну, що ну, вони а в формі. Ярік, я ж дивлюсь, що ти їв на святах. Я їм не тільки на свята, я постійно їм, я жру. Але навіть сьогодні я нічого не поїв. Ну, так вийшло. Ми не кажемо не за встиг. Сьогодні. Давай розповідай, да. Що їв на святах, скільки набрав, чи дружина била тебе по руках, хвати їсти солодке. Я вам скажу, що почну з кінця, тож дружина мене буде бити це 100% після того, як вийде ваша передача. Да. А то, що я на свята їв і жер, це постійно, це ні для кого не секрет, це для моєї родини теж не секрет. Багато часу провів у своїх батьків, де мама нас закормлювала, наче як свиней на продаж. Так що ми приїхали всі такі колобочки, але пройшло тижня два, і ми трошечки бачу, що фігурки в нас стали краще. А я навіть зараз скільки? Не дуже сильно втягую живота в камеру. Скільки? Цифра на вагах яка була? 5, 10, 15? Ми не ставали на ваги, щоб не дуже злякатися з цих цифр. Зараз я, до речі, сижу на інтервальному Голодування. О, так, все, зараз повернемось до цього. Дівчата, розповідайте. За свята я також, як і всі люди, також дозволила собі щось лишнього, трошки солоденького, трошки більш жирненького, ніж зазвичай я це собі дозволяю. У мене на вагах було плюс півтора, плюс два, але я як спеціаліст, який розумію, що скільки часу я дозволила собі лишнього, тобто неділю я там поїла щось лишнє, дві неділі, то мені потрібно і недільку-дві для того, щоб знову вернутися у свої ваги, в яких я була, і мені буде комфортно. Дякую. Ірочка, як в тебе? В мене, в принципі, теж як в усіх, але я вже знаю свій організм, і я теж не відмовляла собі, особливо, коли ти приїжджаєш до рідних, до бабусі, до батьків, вони бідні стараються, і ти не можеш відмовити. Да, звичайно, і була і жирна їжа, і алкоголь, як же ж свята без алкоголя. Але коли я стала на ваги, після новорічних свят я побачила в себе 2,5 кілограма плюс. Я побачила жах в своїх очах. Да. Але я не сильно засмучувалась, тому що я знала, що це просто вода, якби це не жирові відкладення, що прям мені треба з ними буде працювати. Я знала, що я перейду на своє харчування, я теж поклонниця інтервального голодування, я перейду в свій звичайний режим і все стане на свої місця. Знаєте, після свят, після локдауну, заходиш в мережу Інстаграм, і ти починаєш бачити у сторісах, у постах, як всі починають говорити, як вони правильно харчуються, як вони займаються, як вони там одразу йдуть до спортивної зали. Але багато хто не може взяти, знаєте, як кажуть, себе у руки. Ну, я, наприклад, не можу себе взяти у руки, якщо я та людина, яка просто, знаєте, зайшла до вас і хочу поділитися своїм досвідом. А що тебе мотивує? Щоб ти взялася за себе.
нічого не мотивує зараз. Не може такого бути. Ти повинна знайти якусь для себе мотивацію. От мене мотивує моє відображення в дзеркалі. От я йду після, о, дивлюся, Ксюш, щось не те. Треба трошки піднабрати. Мене мотивує тільки одяг, коли я розумію, що мені треба щось вдягти, а в мене нічого не застібається. Розмір. І чоловік каже, я тобі нічого нового не куплю. І я починаю худнути. Тобто мотивація тебе – це чоловік твій. Ти бачиш? А, точно, я навіть про це не подумала. А що в тебе мотивація схуднути? Ну, я завжди повинен бути в формі, виглядати гарно. Я ж артист. Ти ж медійна людина. Отож, вже як сьогодні бачите на телебаченні. Ну, по-перше, це здоров'я. Схуднути – це є здоров'я. І себе почуваєш трошки легше. Але, дівчата, я вам скажу, що я не сижу я на ніяких ППшних дієтах. Це я так, зараз експериментую. Бо я не ходжу зараз десь близько 2 місяців до зали. До спортивної зали. А взагалі-то я їм все підряд, що мені дають, я та їм. Я ніколи не дивлюсь, що там можна, що не можна. Завжди їм прокинувся о 12-й ночі. Будь добрий, холодильничок чимось мене поласуй. Нічого в цьому страшного немає. Я знаю, що я ці калорії зайві, я вибігаю в залі, витриную їх. Якщо треба, то велосипедом їх десь проїжджу, літом десь виплаваю їх в якомусь морі. Так, добре. У нас є відеозапитання від телеглядачів, які надіслали напередодні зйомки мені, для того, щоб ви порекомендували їм, що робити. Давайте, будь ласка, подивимося перше відеозвернення від Наталії Полюшкевич, яка набрала за свята зайвих 6 кілограмів. Всем привет! Меня зовут Наталья, и я одна из тех, кто в период локдауна и новогодних праздников набрал лишний вес. Позволяешь себе в новогодние праздники много всякого вкусного, жирного, вредного, но без последствий никак не обойтись. Оно все отображается на нашей фигуре, стараешься потом после этих праздников. Еще к этому всему добавился локдаун. Никуда не выйти, никуда не пойти. Ничего невозможного. Не за горами весна, хочется безумно избавиться от этого всего, стараешься как можешь. И надеемся, у нас, девчонки, все это получится. Так, ну що скажете? Тобто я так розумію, що відеозвернення було в тому, як привести себе до ладу одразу після свят і оці 6 кілограмів зайвих, щоб вони зникли. Що робити? От перші дії. Перші дії. Та я дві таблеточки мочегонного. Це перші дії. Ну, насамперед, Ярик має десь рацію. 100% того, що, Ксюша, по-перше, це затрималась вода в організмі. Тому що було багато солодкого, це вуглевод, швидкий алкоголь, який затримує це все в нашому організмі. Це по-перше. По-друге, потрібно відновити водний баланс. Тобто 1,5-2 літри води пити щодня. Треба трошки збільшити активність свою і кожен день як мінімум виходжувати 10 тисяч шагів, 100%, і поступово організм почне віддавати те, що набралося за свята, якщо це там тиждень-два, було таке там переїдання, скажімо так. Організм почне віддавати все те, що йому не потрібно, звичайно. Можливо, це там пройде там день, два, три, чотири, і він поступово адаптується до нового вашого режиму. А чому накопичується оця зайва вода? Я просто не знала, і мені тільки нещодавно сказали фахівці, що це, Кать, це в тебе не жирова тканина, це саме зайва вода, яка повинна вийти. Чому вона накопичується, Ірочка? Можливо, ти відповісти? Як Ксенія сказала, чому накопичується, це із-за того, що ми їмо солодке, копчене, солоне і алкоголь, це все затримує воду. І я, знаєте, щоб отак швиденько прийти у форму. По-перше, швиденько не може бути геть прямо так 6 кілограм раз і все. Швиденько це кілограма 2, щоб вийти там вода, да, там, ну 6 кілограм це не вода, це точно, однозначно, десь вода до 3 кілограмів. Саме перше, після свят ми чистимо холодильник і викидуємо всі отакі продукти, які задержують воду, оце та солене, шо, копчене. Да. Як викидаємо? Да, викидаємо.
І ми загружаємо холодильник. І для цього чоловік. Да. Да. Або даємо все чоловіку. А самі зменшуємо калораж своїх блюд. Ми просто перестаємо менше їсти там соленого, жареного, смаженого. Більше їмо фруктів, більше їмо овочів. Також, як Ксенія сказала, рух. Це... Хоча б, знаєте, якби ти не ходиш в спортзал, але вдома якусь зарядочку можна зробити. І, Ірочка, скажи коротенько, ти ж масажист. Так, я хотіла зараз до цього якраз зійшла. І ще дуже хорошо, гарно привести себе в форму, піти в сауну. Піти в баню, щоб оця вийшла. З ким піти зразу? Можна і з чоловіком даже. Можна і з чоловіком, да. Можна з друзями, але без алкоголя піти вже в сауну, щоб вивести оці токсини, які набралися за ці свята. Прийти, от сауна, баня дуже гарний якби помічник в цьому. Або якщо до спеціалістів обращатися. Я знаю, що дуже корисно, Ір, зробити загальний масаж, так? Да. Прочистити лімфу, так? Так, да, це лімфодренажний масаж називається. От він якраз і допоможе вивести лишню воду. А також можна на сьогоднішній день вже з'явилося дуже багато процедур. Одна із процедур, там, наприклад, віскі обгортання. Ми коли з тобою проводили такий експеримент. Відразу. Вся лишня вода відразу виходить. Також з'являється там термообгортання. Друзі, і поки ви думаєте, як же вивести цю зайву воду з організму, ви можете це побачити, як я робила у гостях у Ірочки. Продовжуємо нашу тему, як після новорічних свят швиденько привести себе в форму і швиденько вивести лишню рідину з організму. І один з таких швидких способів – це термообгортання від компанії Stix, це австрійська косметика. Зараз ми вам покажемо, як ми на Каті. Просто Каті у полотенці, це означає, що зараз щось буде. Да, ми на Каті покажемо, щас, наскільки у неї вийде рідина. Це така косметика, це таке обгортання, заміна сауни. Чому воно і називається термо? Каті буде дуже-дуже жарко. Ох. Ми спеціальним гелем, термогелем, Катю натираємо. Не хочете йти у сауну, йдіть до Іри. Да. Натираємо, втираємо. Ох, запах такий. Ох, перед цією процедурою бажано випити до 2 літрів води. Я про це Каті говорила. Да. Мастимо ноги прям всі знизу вверх. Ми замотуємо плівку обов'язково і термоковдрою. Без термоковдри ця процедура не працює. В домашніх умовах ви її ніяк не зробите. Це. І треба, щоб спеціаліст контролював весь процес, поїв клієнта чаєм, тому що, щоб виводилися добре шлаки, треба багато пити при процедурі. Кожні 15 хвилин ми будемо давати клієнту пити чай. Вже трохи пощіпує. Пощіпує. Зараз перші 20 хвилин йде пощіпування. Дуже багато. Да. Через 20 хвилин почнеться, от таке, як в сауні. От прям пекти буде. Зразу всі дівчата думають, що вони тут висушаться в тебе. Ну так, да, так всі такі думають, особливо ті, в кого 45 кілограм. Так, ми зараз нашого клієнта напоїмо чаєм. Це потрібно для того, щоб в неї швидше вона спітніла і щоб виходила лишня рідина. Давай, Катюша.
Друзі, от бачите, пройшла одна година, я почала активно пітніти. Я показую все на собі. Ви можете зараз помітити. Дуже спекотно. От справді, таке відчуття, наче ти у сауні, і твій жир просто плавиться, і я лежу зараз там під ковдрою, у, знаєте, у такому великій калюжі поту. Дуже, дуже спекотно, я вже хочу побачити результати, скільки зайвої води з мене зійде, і вже через 15 хвилин Іра буде мене витягувати. Це в нас от Каті скільки водички. Ну це не вся, це тільки так. Ну і на мені ще на тобі, да. Ми з Каті скільки видавили води, але ви знаєте, в кожного результат він індивідуальний. Кого скільки її лишньо, скільки виходить. В Каті ось так вийшло за одну процедуру. Є що додати, дівчата розказують, що розповідають цікаві речі, але є дуже більш дієвий спосіб позбутися цих лишніх зайвих кілограм. От розказувала Наталочка, якщо я не помиляюсь, так? Да. Що був локдаун, не можна було нікуди виходити, спортивні зали, наприклад, не працюють, нічого страшного. Руки в ноги і пішли десь на лісопаркове гуляти. Ні, від лісопаркової десь до епіцентра. Нічого страшного в цьому немає, вас ніхто не затримує. І ви таким способом просто зійде з вас не тільки вода і всі жирові клітини. І навіть очиститься трохи голова від зайвих якихось думок. Якихось думок. Якраз чоловік почистить холодильник, поки немає дружини. Поки вона бігає з дитиною десь по лісопарку. Ну ще, Яріко, да, це добре все, але, знаєте, жіночий організм, він трішки відрізняється від чоловічого. І чоловіки набагато, це швидше, і худнуть, і виходить з них і вода, і лишні кілограми. А от жіночкам треба трішки попрацювати. І головне, знаєте, це все правильно робити, і не треба голодувати, як в нас дівчата їли-їли на всі свята, потім раз, все, голодовку, об'являємо голодовку. Оце неправильно. Дівчата, не обов'язково завжди постійно голодувати. Так, треба, так, почекайте, було... давайте, у нас ще є відео, нам треба встигнути. Ми хочемо розказати про одну поки ми... хорошу віч. Ярік, і поки ми передивляємось наступне відеозвернення, я хочу подякувати нашому партнеру рекламній агенції Рік Медіа та особисто Олександру Рацулу. Сьогодні хочу з вами поговорити не на тему макіяжа, а на тему, як я умудрилася набрати за новорічні свята лишніх 4 кілограми. Ну, 5 кілограмів. Для мене це дуже така близька тема. Я худну, мабуть, років з 8. В усьому собі завжди відмовляю. Не їм солодкого, не їм хліба і все, що з цим пов'язано, чай, кава без цукру. Це вже дуже давно і я вже від цього навіть відвикла. І в цей рік ось так от, такий він був, мабуть, важкий, що захотілось поїсти, набрала. А рідні говорять, нічого там не видно, не видумуй. Мені некомфортно бачити себе в дзеркалі. Я думаю, багато дівчат мене зрозуміє. Мій чоловік, спитайте ви, він щасливий, що його жінка обрітає форми. Ну, він, в принципі, зараз вам сам все це і скаже. Розповідай, чи справді, що вона постійно сидить на дієтах чи на правильному харчуванні? Ну, та все правильно. Хліба не їсть, це точно. На рахунок солодкого трохи десь підбрехала, бо їсть, я знаю. А щодо схудення як такого, мені дійсно не дуже подобається, коли вона худа, бо треба ж, дівчата, всіх закликає, треба, щоб було по чому ляснути, розумієте? Коли... Вітя, я тобі кажу, а ти мене не чуєш. Коли у ній кістки, не дуже зручно обіймати мішок з кістками, вибачте. А коли дівчинка трошечки є в формі, то тоді... А що ти так на Іру сразу? А вони ж і знайомі, до речі, моя дружина. Ну, я казав, що мені сьогодні вдома все одно буде сікір башка. Ну, нічого, вона мене дружина б'є від того, як худай. Худати можна, але якщо це не забороняє
правилам сімейного статуту. Як, наприклад, у нашій сім'ї, в якій я встановив сам. Кудать не можна, але хто мене слухає, розумієте? Все одно худа. Дівчата, ну скажіть мені, будь ласка, от солодке та солоне, коли ми хочемо одразу після свят, щоб повернути свою вагу, одразу викреслюємо із списку свого вживання продуктів. Катюш, можна я спочатку до відео нашого? Коли людина собі багато часу, багато років щось не дозволяє в їжі, а потім настає момент, коли організму була нехватка якихось макро-мікроелементів, і людина починає це вживати, і як завжди це, ну, воно називається срив, тобто ми зриваємось, да? І це все в дуже багатому, в багатій кількості надходить. І організм поступає сигнал, що о, мені дали те, що мені було потрібно. І що він робить? Він відкладає про запас. Це одразу. Тому ми, ну, якби я думаю, що Іра мене підтримає, ми проти дієт, тому що потрібне збалансоване харчування, щоб організму надходили всі поживні речовини. Тоді не буде ось такого дикого, шаленого набирання ваги за дуже короткий період часу. Якщо ми будемо там дозволяти собі раз в тиждень, раз в два тижні, в залежності від того, там, як ми виглядаємо і так далі, наших якихось цілей, до яких ми йдемо, то організм не буде це відкладати, і ми будемо дозволяти собі це собі споживати, але це не буде відображатися на нашій фігурі дуже критично. Де і... камера? Де камера працює? Свята, Свята, де вона? Сюди не можна. Ти чула, що казали наші експерти? Вони проти всіх дієт, проти. Я завжди своїм клієнтам говорю, ну, якщо ви хочете з'їсти ту шоколадку, ну з'їсте ви її зранку, да, там, і не я цілу, так і роблю, я так і роблю. Не цілу шоколадку, з'їсте ви той кусочок, да, там. Просто, знаєте, у нас, ми буває, у нас проблема в чому, ми не розуміємо, де голод, а де апетит, понімаєте? Uh-huh. Ми думаємо, що ми голодні, а ми не голодні. Ну, насправді. Це апетит. Ми почули, десь нам запахло. І все, ми вже розуміємо, що ми хочемо, тіпа, їсти, але ми не хочемо їсти. Голод – це коли вже в тебе вже в животі бурчить, там, коли ти вже там голова болить. Да. Голод не приходить менше, ніж через 3,5 години. Це все приходить апетит. І от ми просто не можемо відрізнити, і багато дівчат, аби навчилися відрізняти, не було б цих сривів, не було б цих переїданій. З'їли б той кусочок шоколадки. Я теж собі дозволяю, там, коли мені хочеться, я зранку я можу з'їсти. Ну, це нормально. Mm-hmm. Це нормально. Ми всі люди, жити в запретах отак все життя, все одно закінчиться це все зривом. Не через місяць, а через два, через три. Ну, закінчиться хворобами. І не тільки організм якимось там хворобами, а ще й в голові почнуться хвороби. Так. Тому, друзі, поки ми говоримо про здорову та смачну, правильну їжу, я пропоную подивитися нашу нову кулінарну рубрику від Галини Артеменко. Я обожаю сытные завтраки. И такие вот пирожки из лаваша готовлю регулярно. Для них не нужно замешивать тесто и разогревать духовку, а это в контексте завтрака или быстрого перекуса особенно приятно. Хрустящая корочка и нежная сочная начинка – прекрасное начало дня. Меня зовут Галина Артеменко, список ингредиентов к этому простому рецепту сейчас вы видите на экране, а также он продублирован в описании. Сперва подготовим зелень, ее нужно вымыть, выложить на бумажное полотенце и дать обсохнуть. Также для начинки нужно отварить яйца вкрутую, одно отложите, не отваривайте.
А у меня еще остались яйца после съемки предыдущего видео. Их я и буду использовать. Кстати, если еще не смотрели это видео, в нем я показала 7 вариантов красиво украсить яйца к Пасхе при помощи натуральных ингредиентов. Очистите отваренные яйца. Теперь необходимо нарубить зелень. Используйте любые комбинации. У меня стандартная петрушка, укроп и зеленый лук. Но по своему вкусу вы можете добавить все, что захотите. Нарежьте вареные яйца небольшими кубиками. Возьмите творог. Я использую домашний, он довольно влажный, у меня тут в коробочке осталось как раз нужное количество. Слегка разомните творог вилкой. Добавьте к нему сырое яйцо и перемешайте. Возьмите твердый сыр. Чем сильнее вкус сыра, тем начинка будет вкуснее и ярче. Натрите сыр на мелкой терке. У меня вот такая, она очень удобна для выдержанных сыров. Добавьте сыр к творогу. Туда же отправляйте нарезанные яйца и нарубленную зелень. Добавьте паприку. У меня, как видите, не очень мелкая, то есть не порошочек, это самодельная паприка. Ссылку на видео о том, как я ее заготавливаю, оставлю в описании. Теперь нужно посолить и поперчить начинку по вкусу. Используйте любые приправы по своему вкусу, чтобы придать начинке яркости. Тщательно перемешайте смесь, чтобы все ингредиенты распределились равномерно. Пришла пора формировать пирожки. Беру лаваш, у меня 2 листа по 100 грамм. Если у вас есть время и настроение, приготовьте домашний. Ссылку на мой рецепт оставляю в описании. Так, мой лаваш треснул, поэтому буду резать его на полоски с учетом этого нюанса. Разрезаю каждый пласт на 4 полоски. Теперь наберите щедрое количество начинки и выложите на край полоски лаваша. Подверните уголок, согнув лаваш по диагонали, накрывая при этом начинку. Теперь продолжайте складывать пирожок треугольником, и он сам закроет все открытые части, спрятав внутри начинку. Обожаю этот способ формовки, потому что он невероятно простой и удобный. Его же я использую в моем видео с треугольничками из теста фила. Готовим. Разогрейте сухую сковороду с крышкой. Я никогда не готовлю эти пирожки на масле. Во-первых, без масла они более хрустящие, а во-вторых, более легкие. Выложите пирожки из лаваша на сковороду, накройте крышкой и готовьте на минимальном огне по 3-4 минуты с обеих сторон. За это время начинка успеет хорошо прогреться, сыр плавится и начинка становится нежной и сочной. Если рецепт вам по душе, ставьте лайк, делитесь этим видео, подписывайтесь на мой канал и жмите на колокольчик. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная». Продовжуємо. Пропоную подивитися наступне запитання і відеозвернення. Всем
привет! Меня зовут Кристина, я парикмахер-колорист, и в этом году я столкнулась с такой проблемой, как лишний вес. После новогодних праздников, я думаю, как и многие, я стала на весы и увидела цифру 59. Я никогда в жизни так не весила, это не мой вес, мне в нем абсолютно некомфортно. Мне мое отражение в зеркале не нравится, и я решила что-то с этим делать. Я занялась своим питанием, я начала заниматься дома, я купила себе фитнес-резинки. Я так занимаюсь уже 3 недели. 3 недели у меня минус 3 килограмма. Это мотивирует меня заниматься дальше, я не собираюсь останавливаться. И у меня такой вопрос к экспертам. Скажите, пожалуйста, какое количество веса нужно сбрасывать в неделю для того, чтобы вес потом не возвращался? Дівчат, ну, по-перше, питання задано дуже некоректно, тому що ми не знаємо ні вік, ні зріст цієї дівчини. Тому скільки оптимально для її росту і... Для кожного це взагалі це все не можна так сказати. Можна скидувати 0,5 кілограмів, можна 0,2 в неділю, там 200 грамів, це буде нормально. В залежності від того, скільки у вас, ну, ви маєте лишніх кілограмів. Да, зайвих кілограмів. Зайвих кілограмів. Чим, да. Швидше ви чим швидше ви скинете вагу, тим швидше ви її наберете. Да. Це я все, знаю. Все індивідуально, все залежить теж від обміну речовин, да, речовин, да, да, там, метаболізму. У кожного він свій різний. В мене дівчата, знаєте, в мене, да, там я проводжу там марафони якісь. Все. Одна людина скидає за тиждень 6 кілограм, а одна скидає 1 кілограм. І зразу пишуть: «О, я ж так мало скинула, от цей». Тому що це все індивідуально. По-перше, худнути від свого її жирової маси, отак, 0,5-1%, це нормально. От якщо у вас 70... У тиждень? В тиждень. Якщо у вас 70 кілограм, ну я так грубо говорю, якщо це 70 кілограм, і ви можете схуднути 700 грам, це нормально, а не 7 кілограм. Розумієте, я донесла? Так, да, донесли, да. І якщо ви донесла. Набирали ці 7 кілограм, да. 7 років, то да. За один місяць ви їх не скинете. Це нормально 700 грам, якщо у вас 50 кілограм, 500 грам, 1%, 0,5-1% від вашої маси. Отак. А в нас хочуть дівчата скидати, там, я не знаю, по 3 кілограма в тиждень. Такого не або буває. Або чоловіки. Чоловікам легше в цьому ну, плані. Ну, чоловіків швидше. Це, сходив да. Чоловічу кімнату. Мінус кілограм. 800 грам, прошу. Треба їсти добре, дівчата. Ну, ми бачимо, цар, справжній цар. І хочу нагадати ще раз і подякувати нашому партнеру рекламній агенції Рік Медіа та особисто Олександру Рацулу. Давайте я пропоную зараз швиденько подивитися ще одне коротеньке відеозвернення від нашої також телеглядачки. Вона набрала 1,5 кілограми і в неї депресія. Ой, Боже, 1,5 кілограма. Показую. Вже до психолога. Мене звати Катя, і зараз я себе почуваю дещо ніби в спільноті анонімних жирунів, але я дійсно це зробила. Я набрала зайвого за новорічні свята, саме 1,5 кілограми. І, можливо, для когось це не страшно, а для мене це друге підборіддя і великі округлі щічки. Тому мене цікавить наступне питання. Чи можливо лише завдяки тому, що я перейду на звичний для мене прийом їжі, на звичну для мене їду, чи можливо повернути собі свою попередню вагу, чи потрібно іще до їди нормальної, правильної, підключати іще фізичні навантаження? Так, ну що, що скажете, шановні експерти? Ну, 1,5 кілограма – це однозначно вода. Да, там, ну, ми теж не знаємо, яка в неї була вага до цього. Може, їй там 45 кілограм, там, і в неї зразу там з'являються щічки, тому що, ну, це вода. Ірочка, реально, це не питання жир. Актуальне, у мене всі це запитують. Це не жир, пойміть це не жир. Жиром, ну, жир так швидко не приходить і швидко так не уходить, ну. Після свят що... чоловік, бачимо, я друге підборіддя і кажу, який. Його всі бачать, який чоловік. Я тепер буду так сидіти. Змінюй своє харчування, Катя, змінюй харчування, добавляй до свого харчування рух, спорт і спа-процедури, і вуаля. Катя, для того, щоб не змінити своєму підборіддю другому, вона краще поміняє чоловіка свого. Да. Да, Катя? Ні.
Ну, послухайте, у мене це генетичне. Навіть коли я... Всі так кажуть, да. У мене широка кость, да, всі так кажуть. Навіть коли я можу бути худою або товстішою, у мене все одно він є. Ну, це тобі, Кать, треба до косметолога тоді. До хірурга мені потрібно, я вам скажу, дівчата. До пластичного, так. Я з Катю погоджуся, тому що я, в мене теж є друге підборіддя. Та й в мене. Так, так, так. Всі почали сказати. Я ходив до косметолога, сказали, що це фізіологічно, так воно в тебе буде постійно. Ми тобі приберемо, але він знову до тебе повернеться, як твій ліпший друг. Тож, просто треба слідкувати за своєю дієтою. Підборіддям ви нічого не вирішите. На дієту, правильним харчуванням. Правильне харчування. Правильне харчування – це просто їжте все і потрошку. А іншим часом, вільним своїм, не листайте сторіси в інстаграмі, а бігайте, ходіть, просто активність, гуляйте по місту, все. А зараз зали вже спортивні відкриті. Йдіть до зали і працюйте. Все, більше вам нічого не порекомендую. Ніякі пігулки там, чи якісь там дієти – це взагалі не про нас. Як бачите, не про нас. Правильно. Це просто зараз 2 місяці не ходжу до зали, а так я гарний. 100%. Потрібно просто ці 1,5 кілограми, вони дуже швидко підуть від вас далеко і надовго. Просто підвищити активність, відновити водний баланс, почати їсти більше клітчатки, все. І на цій прекрасній ноті, Ірочка, може ти щось додасти, як висновок до нашої програми? Що, шановні тут, дівчата, да, тут один висновок. Якщо ми хочемо тримати себе в формі, ми трішки йому менше, не відро, а пів. Дівчата, я можна експерт чоловічий скаже. Я як експерт чоловічий, дівчата, скажу вам одне. Їжте, ви всі гарні, ми вас всіх любимо. Дайте Яріку поїсти, дай я завершу. І на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. І я не можу нічого навіть додати до того, що сказали наші шановні експерти. Можу сказати тільки одне. Якщо ви хочете бути красивими та здоровими, обов'язково заходьте на наш YouTube-канал телеканалу «Вітер». Посилання зараз ви бачите на своєму екрані. Обов'язково коментуйте, напишіть свою думку, як ви гадаєте, чи правильно говорять наші експерти. Чи ні? А ми зустрінемось з вами наступної суботи і будемо готуватися до Дня усіх закоханих. А з вами було найжіночніше ток-шоу 3G+. Та з вами я, Катя Лунгл. На все добре. Па-па!